екскурсовод – обличчя міста. Так кажуть про себе представники цієї професії. Адже від їхньої розповіді залежить загальне враження туристів. Ці люди ставлять до себе високі вимоги. Ти повинен бути і трішечки кандидатом історичних наук, і трішечки співаком оперного театру, бо потрібно 3 години розмовляти гучно, голосно і з інтонаціями. Потрібно бути трішечки Джорджем Клуні або Софі Лорен, щоб бути харизматичним і щоб люди тебе сприймали, щоб твоя розповідь була не сухою. Не завадить і стресостійкість. Їди, кажуть, трапляються туристи, які вважають, що знають місто краще за історика. Однак не всюди вимоги до професійних якостей екскурсовода однакові. Передусім це стосується освіти. Майже всі державні установи вимагають повну вищу освіту – історичну, філологічну або географічну. Також приймають на роботу мистецтвознавців за фахом. Ми всі, хто працюємо на ставках наукових співробітників, ми маємо вищу освіту і ми маємо спеціальну вищу освіту, тобто основна частина на музейних співробітників – це історики за освітою. Є і філологи, звичайно, але в основному історики. Тим часом для працевлаштування у приватних агентствах достатньо кількамісячних курсів. Харизма – саме головне, щоб екскурсія не превратилась у лекцію. Особиста зацікавленість темою – чи не головний критерій відбору гідів для патріотичних екскурсій. Анну Тирянек обласна влада відібрала для участі у проєкті «Шляхами героїв». Я була дуже далека від цієї професії, але саме війна, коли почалася, я стала волонтером. Я це все пережила, і мені хочеться просто поділитися з людьми тим, що я знаю, тим, що я бачила сама на власні очі. Жінка пройшла 3-місячні курси підготовки і тепер проводить екскурсії в музеї АТО для дітей з Дніпропетровщини. До проєкту «Шляхами героїв» долучилася і телеведуча 9 каналу Тетяна Запаря. Дівчина не має профільної освіти, але працює гідом уже півроку на ентузіазмі. Перший досвід екскурсовода був у мене ще в школі у молодших класах. У нас в селі є свій історичний музей маленький, і там набирали гурток екскурсоводів. І от ми ще там років 10 діти такі маленькі ходили і водили екскурсії. Я дуже любила розповідати саме о той відділ, де там є фото мого дідуся. Він має нагороду, і так я любила розповідати саме там. Ігор має історичну освіту і 6 років досвіду роботи в музеї імені Дмитра Яворницького. Однак він полишив цю діяльність заради оглядових екскурсій по місту. Не хочеться казати поганих слів на камеру, як відносяться до нашої культури. Те, що ти національний історичний музей, ще не означає, що ти будеш... Коротше кажучи, платять небагато. Робота класичного екскурсовода низькооплачувана та нестабільна. Прибуток залежить від попиту на туристичні маршрути. Однак є й сучасні технології, що дозволяють заробляти, не виходячи з дому. Таку ідею провадить Сергій Пирогов. Він заснував інтерактивний аудіогід 2-го покоління. Як будто з'являється автор і говорить: «Привіт, мене звати Олег, йдемо гуляти по місту, я буду тобі розказувати свою історію». І далі він не відпускає тебе ні на хвилину, тобто він йде, наприклад, говорить: «Смотри, от справа бачиш здання? От на 5-му поверсі живе мой друг, ми дуже часто любимо у нього гуляти. А от можеш зайти в приложення, там є фотографії з цього вікна». А тут вдруг з'являється другий голос, говорить: «Привіт, я Вася, я друг Олега». Турист завантажує маршрут за суму, встановлену автором. Стати таким аудіоекскурсоводом можна без будь-якої освіти. Головне – бажання поділитись своїми захопленнями. Це може бути екскурс ракетною історією від інженерів чи подорож блошиними ринками від колекціонера. Любой чоловік може створити свою прогулку в Веймі. Тобто ви можете зайти на сайт, нажати «Хочу стати автором» і створити свою прогулку. Створення одного маршруту займає порядка 300 часов. Тобто це складний процес, але ми дуже допомагаємо людям в цьому. Такі аудіопрогулянки неформальні. Історичні факти чергуються із жартами та особистими історіями. Тож, якщо такі маєте, у вас є нагода стати екскурсоводом. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.